От сниться мені чемпіонат України з футболу, Донбас-арена, грають Шахтар Донецьк і Карпати Львів. Перший тайм наші рідні Карпати програють 3-0. І тут в перерві вся Донбас-арена починає співати там під Львівським замком. Ви знаєте, і тут наші леви, наші Карпати виходять на другий тайм і програють 4-1. Знаєте, мораль цього сну я зрозумів дуже проста. У футболі бувають тріумфи і поразки. А ось свідомий український Донбас – це, мабуть, найбільша перемога. Дякую.